основні резонансні злочини та події в області розкажу вам я, Артур Матевосян. Поліція Полтавщини викрила групу нелегальних мігрантів, припинила протиправну діяльність громадян, які збували наркотики на території області, та викрила злочинну групу, яка привласнила газоконденсат. Сімох громадян Республіки Молдова у одному із хостелів Полтави виявили оперативники управління міграційної поліції спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань та управління Державної міграційної служби України в Полтавській області. Як стало відомо, іноземці порушили правила перебування в Україні, а саме, в'їхавши на територію країни, перевищили визначені законодавством строки перебування, мешкали без документів на право проживання в Україні, а також ухилялися від виїзду за межі держави. За порушення правил міграційного законодавства щодо фігурантів склали протоколи за частиною 1 статті 203 «Порушення правил перебування іноземців в Україні». У результаті проведених оперативних заходів працівниками поліції Кременчуцького районного управління під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури припинена протиправна діяльність мешканця Кременчука 92-го року народження, який збував наркотичні засоби і психотропні речовини на території міста та району. Слідчими за місцем проживання фігуранта проведено санкціонований обшук, в ході якого виявлені та вилучені наркотичні речовини, грошові кошти, мобільні телефони, ваги та інші речові докази. Вилучене направлено на експертне дослідження. На даний час вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. У разі доведення вини судом фігурантові загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна. У результаті проведених оперативних заходів працівниками поліції Миргородщини за процесуального керівництва Миргородської окружної прокуратури припинена протиправна діяльність жінки, яка займалася збутом метадону в Миргороді. 26-річна жінка затримана поліцейськими після збуту пігулок. Під час особистого обшуку у сумці слідчі вилучили пігулки та кошти, отримані за збут наркотиків. Речові докази направлені на експертне дослідження. Фігурантці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі для жінки суд обрав запобіжний захід тримання під вартою терміном на 60 діб. На часі тривають слідчі дії. У разі доведення вини судом фігурантці загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Слідчі головного управління поліції області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури та оперативного супроводження управління стратегічних розслідувань обвинувачують трьох працівників підприємства у привласненні газового конденсату на одному із об'єктів підприємства на території Полтавської області з серпня 2020 року до березня 2021 року. Загальна сума встановлених збитків становить понад 400 тисяч гривень. У разі доведення вини особам причетним до вчинення злочину загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та конфіскацією майна. Це всі основні резонансні події минулого тижня на Полтавщині. З вами був я, Артур Матевосян. Бережіть себе та пам'ятайте про цінність людського життя.